спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт усім! Чарівна карта українських легенд кличе в подорож! І ми знову зануримося з головою у пригоди, в історії про хоробрих воїнів і чарівних красунь. Шево, ти тільки з головою і можеш зануритись. Ми на місці майбутнього Бахчисараю, міста перлини Криму. У давні часи неподалік стояла фортеця хана Менглі Гірея. Важкі часи, сину. Ми програли битву з Золотою Ордою на півночі, а з півдня нас підпирає могутня Османська імперія. Що ж, ця фортеця – остання опора нашого народу. Не сумуй. Іди краще на полювання. Розвійся трохи. Поїхав син на полювання. Настріляв дичини і сів перепочити на галявині біля ріки Чурук-Су. І тут бачить, як з гущавини виповзають дві змії і борються між собою. Ці змії такі ж, як і ми, гіреї і Золота Орда. Ота світла змія – то мій народ, чорна, ординці. О ні, чорна змія перемагає. Це поганий знак. А це хороший знак. Ми зазнали поразки, проте золотоординці зачепились з османськими турками. Невже рід гіреїв, як ця змія, більше не підніметься? Обіцяю збудувати тут найпрекрасніше місто, якщо буде по-іншому. Син хана сприйняв боротьбу змій як послання від небесних сил. Він розказав батькові про побачене, і гіреї вирішили продовжити боротьбу проти поневолювачів. Через деякий час прийшла радісна новина. Отоманська порта розбила ординського хана Ахмеда. Як і обіцяв, збудуємо тут місто з палацами, садами і фонтанами. А на гербі відсічемо дві змії. А може три? Третю напівмертву. Нема чого нагадувати нашим потомкам про важкі часи гіреїв. Дві змії досить. Довгий час місто було столицею Кримського ханства. У перекладі з кримсько-татарської Бахчисарай означає сад-палац. І це справді дуже гарне місто. Знову ти, підступний змію, хочеш забрати від нас легенду? Ні, не хочу. Нащо вона мені? Там мої родичі зміюки билися, кусались. Що на світі твориться? Залиште цю легенду собі. Так що корисно спостерігати за тваринами? Вони можуть багато чого навчити людей. Тоді побігли додому. Будемо спостерігати за твоїми акваріумними рибками. Вони нас чогось можуть навчити? Можуть! Що саме може навчити мене риб? Того, що мовчання – золото! Бувай!